Шарлотка, ми зберемо горішки, кекси, льодяники самі робили. Солодощів для благодійного ярмарку наготували з розмахом. Столи накривали і студенти, і викладачі. Кожен факультет тут представляє багато різних смаколиків, виробів ручної роботи. Кожен підготувався відповідально, адже ми розуміємо, що нам потрібно допомагати нашим Збройним силам. На ярмарку вражали не лише смакотою, а й своїми талантами. Продавали, хто що найкраще вміє робити руками. У нас колечки з бісеру, фенечки, брошки, такі підставочки, носочки, картини. Дуже ексклюзивні картини. А ще обереги та патріотичні сувеніри. Наш факультет дуже активно співпрацює з волонтерами, і ми в них попросили, щоб вони нам з полігону привезли якийсь сувенір. Вони нам привезли ось такі гільзи, розмальовувала їх я. Ну, на одну гільзу, ну, там, може, хвилин 10 вийшло загалом. Для справжніх шопоголіків на ярмарку навіть акції влаштували. Піца, кекси, рогалики, мафіни, брелки, ручка у подарунок, якщо берете три позиції. А для найвибагливіших тут припасли ексклюзивні товари. Вань, вот оно, зілля побіди. Вип'єте це зілля, ви завжди будете побіждати. Я от випив вчора, вже побіждаю во все, що можу, вже устал побіждати. Вот. Ну, я вирішив поділитися з вами. Переможне зілля опинилося у списку покупок багатьох гостей ярмарку. Мені дуже сподобалась от така настоєчка. Бачите, яка настоєчка? Я, правда, запитала, чи є там алкоголь, вони мені сказали ні. Градусів немає, зате серед інгредієнтів є згуртованість, мужність, стратегія та любов до України. Всі дуже з великим серцем все це робили, тому що всі кошти, які ми сьогодні отримаємо, всі кошти підуть на підтримку ВСУ. Причому у нас є конкретні люди, наші випускники, які дійсно зараз знаходяться на лінії зіткнення, і конкретно для них оці кошти ми будемо перераховувати на конкретні дії, конкретно для наших випускників. У хіміко-технологічному до благодійного ярмарку підійшли серйозно. До доброї справи залучили навіть магічні сили. Чи можеш ти розложити на картах Таро, коли в нас буде перемога? Так, звичайно. Король Пентаклів, як ми бачимо, приніс нам мир, силу і сонце. Це означає, що перемога буде зовсім скоро. Нашої чим скорішої перемоги вам бажають Ніколь Савченко, Даниїл Ніколаєнко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».